Луїс Адріано на Мхітаряна. Стінку розігрують футболісти Шахтаря. Це Фернандіні. Абсолютно вільним Мхітарян обігрує Чемчугова. Подача. Гол. 1-0. Ну, все чисто було. Красиво як. Дуже якісно відкриває рахунок у цьому поєдинку Генріх Мхітарян. Ну, і з очень острого угла. Надо було попасти ще. І Генріх попав, Мхітарян. Ну, там сейчас добігав ще один з гравців Шахтаря. Так, але все одно, зараз він не пас віддавав, а він вже завершав. Ну, зараз давайте посмотримо ще раз. Як этот... І з Фернандіні як розіграв. Так, да. А Фернандіні як віддав сопернику між ног м'яч. Так, Ігнашевичу. Такий знайшов пас в штрафную. Ігнашевичу да, поміж кинув да, Мхітарян да. Цю стінку зі зміною кутів в полі. Ой, ну, як хорошо. Адріано! А м'яч влітає красиво в сітку воріт. Ну, нульовий кот. Адріано, сейчас я бы сказал так, забил подземный мяч. Там, по-моему, вообще нульовий угол, правильно нульовий ви сказали? Нульовий кут. Він навіть переграв Мхітаряна, так би мовити, у цих ударах із гострого кута. Ну, сейчас интересно посмотреть все-таки, как... Ну, там ошибся, грубо ошибся игрок обороны. Я не видел, кто сейчас отдавал пас вратарю. Вот. Тошич назад. Нет, вот сейчас, сейчас. Далі, і це на Бабкіна. Ну, на Бабкін привез, як говорять. Причому Тайсон був ближче до м'яча. І дивіться, як пробив Луїс Адріано. Чепчуков навіть не чекав, що м'яч буде спрямовано у тайку. Ну що, надо сказати спасибо на Бабкін. А, і, вот